отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 68 бойових зіткнень впродовж доби, більшість із них на Східному фронті. Зараз на Донеччині перебуває наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников. Також більше про ситуацію у регіоні розпитаємо у нього. Костю, вітаю, тобі слово. Вітаю, Юлю. Загалом на Східному фронті найгарячішим залишається Авдіївський напрямок. Тут російсько-окупаційні війська не полишають спроб взяти в оточення місто Авдіївку. Для підтримки своїх військ і, зрештою, реалізації цього плану ворог активно застосовує авіацію. Утім, усі спроби противника були розбиті силами нашої оборони. Упродовж доби українські воїни зупинили наступальні дії окупантів в районі таких населених пунктів, як Керамік, Сєвєрне, Первомайське, Степове і, власне, Авдіївки. Як повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповування військ Таврія Олександр Тарнавський, втрати ворога на цій ділянці фронту склали майже 400 одиниць особового складу. Ще 5 окупантів здалися в полон. Знищено не один десяток військової техніки. Тим часом на Бахмутському напрямку російські загарбники безуспішно намагалися відновити втрачені позиції в районі Кліщіївки та Андріївки. Здійснили щонайменше 5 спроб. Наші ж захисники продовжують наступати на південному фланзі міста Фортеці. Як вони розповідають, на цій ділянці фронту ворог відновлює так звані м'ясні штурми, а також задіює раніше законсервовані, а нині справні танки, що значно ускладнює проведення штурмових дій силам оборони України. Щоб розосередити особовий склад ЗСУ, росіяни почали активно накривати і інші, раніше відносно спокійні ділянки фронту. І ось що про це розповідають бійці на Горлівському напрямку. Це були літаки СУ. І гвинтокриви були обстрілювали наші позиції, і артилерія сюди, і мінометні, і літаки обстрілюють наші позиції постійно. Утім, активність ворога аж ніяк не впливає на бойовий дух, а тим паче потенціал наших воїнів. Тож більше про ситуацію на сході України, більше про у нашому сюжеті. В останнє час трошки почали вони активніше обстріли авіації. Буває, по 6 вертушок вилітає, відпрацьовують зі сторони Авдіївки, вилетіли, відпрацювали. По 2 рази буває на день. На Східному фронті ворог активізував не лише свою авіацію. Щоденно працює артилерія та інше озброєння. Навіть на тих напрямках, де раніше було відносно тихо, нині будь-якої миті може щось прилетіти. Місяць тому не так замічали, нічого так не робили. А зараз вже щось трохи почали укріплятись, щось робити, щось це. Така підозра, що як будто до чогось готується. З позицій королівських піхотинців ворога можна побачити і неозброєним оком. Відстань дозволяє. Час від часу вони вилазять на свій новий бліндаж, який вони побудували. Так само показується чути рух техніки, який рухається до них. Мабуть, якісь чи боєприпаси підвозять, чи постачання, можливо, якесь. Від цих позицій на околицях Нью-Йорка до Авдіївки, де нині відбуваються запеклі бої, кілька десятків кілометрів. Попри відстань, звуки вибухів, які там лунають, чути навіть тут. І наші військові кажуть, якщо ворогу все ж вдасться реалізувати задумане і взяти Авдіївку у кільце, то ця ділянка фронту, яка нині є однією з найспокійніших, одразу запалає. Та піхотинці знають, як загнати росіян в окопи, з яких потім їх викурює вже наша арта чи ударні дрони. Це бронебійно-зажигатель по бліндажах, що сухе там щось, доски, ровно тому підпалити. А якщо броньована техніка? Так, теж можна працювати. Працюючи на позиціях, помічаємо, що за нами стежать. Безпілотник, і видно, що в нагрузку чимось тиснутись. Та тут таким нікого не здивуєш. Ворожі дрони у небі постійно. Їхні дрони вони розвідують, скидають і до нас подаруночки, і бувають, що камікадзе попадають по нашим позиціям СП. Таку активізацію тут, на Горлівському напрямку, бійці пов'язують із невдалими спробами росіян взяти Авдіївку у кільце. Вони зараз стараються Авдіївку кільце взяти. Можуть контратакувати десь на наших ділянках, щоб відволікти, щоб ми своїх трохи резерви вже сюди потягнули. Утім, усі спроби противника оточити Авдіївку провалюються одна за одною. Лише упродовж минулої доби сили оборони України відбили тут майже 20 ворожих атак. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.